Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Конувалов. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Лиман висихає. У Павлоградському районі на території орнітологічного заказника поступово зникає Булахівський лиман. Народилася в сорочці. В обласній дитячій лікарні рятують маленьку кам'янчанку, яка випала з другого поверху. Обмежать рух на 1,5 місяці. У ніч проти 9 липня дорожники частково перекриють трасу Н08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Схему об'їзду вже узгодили. Старому приміщенню нове життя. У Сурсько-Литовському капітально ремонтують 100-річний корпус місцевої школи. Важко розрізняти. Національний банк України працює над новим дизайном монет номіналом 1 та 2 гривні. Про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині всихає Булахівський лиман. У Павлоградському районі він займає половину орнітологічного заказника загальнодержавного значення. Сам заказник розкинувся на 100 гектарів. На половині з них колись розливався лиман. Там гніздилися понад 100 видів птахів. Більшість червонокнижних, акцентують орнітологи. Проте нині від лиману залишилося на велике болото. Що трапилося і чи можна виправити ситуацію, з'ясовувала наша Галина Ізмайлова. Ще 10 років тому тут була вода, тут були гуси та лебеді. Але зараз лиман перетворився на степ. Зовсім немає пташок, а його дно розбирають під поля. Ісчезає поголов'я фонових обикновенних видів птиць. Та зоомаса, яка повинна під'їдати вредителей наших полей, вони просто не способні це виконувати, тому що їх попросту мало. Не можуть тут, як зазвичай, перепочивати й перелітні птахи. Тож голодними та втомленими змушені летіти далі, каже Листопадський. Втім, замість того, аби відновлювати лиман, говорить, його розпаювали. Попри те, що за законом у таких місцях можна лише пасти худобу та косити сіно, землі тут розорюють. Загалом фермери так споплюжили десятки гектарів, каже представник Межирідської сільської ради Сергій Соболь. Відтак у громаді почали бити на сполох. Розорано луки, вигін, який знаходиться рядом з цим заказником. Там і не виросте нічого, воно там солонці, і таких уже луків не буде, поки це воно встановиться. Там і дерева росла, і на одному квадратному метрі більше 30 видів рослин. Булахівський лиман почав всихати через те, що праву притоки річки Березнегувата, яка його живить, знову ж таки розорали. Ліва ж її притока, яка також мала б наповнювати лиман, потрапляє у рукотворний ставок. І ніхто не подбав про те, щоб Березнегувата могла витікати звідси, розповідає представник товариства охорони птахів Михайло Листопадський. Проблему можна вирішити таким образом, що будуть і овці цілі, і волки ситі. Излишня вода з цього пруда повинна спускатися вниз далі по балці і попадати в лиман, гідрорежим которого в такому випадку буде знаходитися в оптимальному стані. Обласні екологи вже розробили проєкти відновлення Булахівського лиману. Наголошують, робити це треба комплексно. І річки оновлювати, і землю рятувати, каже представник громадської екологічної ради Дніпропетровської облдержадміністрації. Відтак передусім чиститимуть, каже, заплави річок Бик та Самара, які теж наповнюють лиман. Говорить, ці роботи вже розпочали. Далі розбиратимуться з фермерами, які незаконно зробили з пасовищ ріллю. Цього не можна було робити ні в жодному разі. І весь цей ґрунт, родючий шар, змило у річку. Наразі весь цей ґрунт будуть піднімати і видаляти на карти на мулу. Ну, а подальшому задерновувати береги. У фермерів поля забирати ніхто не буде. Вони мають задернувати все це. Можуть багаторічними, можуть задернувати якимись лікарськими травами. Щоб привести все до ладу, роботи на 3 роки, говорить Терещук. Адже з фермерами, які не погодяться добровільно засіяти свої поля травами, доведеться судитися. Загалом же, за прогнозом Миколи Терещука, Булахівський лиман вдасться відновити 10 років. Проте таким, як раніше, каже, він вже не буде. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
керівники майже 100 територіальних громад, представники Мінцифри та гості із-за кордону. У Дніпрі пройшла регіональна конференція з цифровізації та діджиталізації громад. Учасники поділилися досвідом впровадження цифрових технологій на своїх територіях та отримали від експертів рекомендації про подальшу цифрову трансформацію. Цифровізація громади – це було такий необхідний крок для того, щоб громада змогла далі розвиватися, громада могла залучати інвестиції і кошти. На сьогоднішній день громада має близько 10 сервісів цифровізації наших послуг. Програма ЕГЕП оголосила, от буквально зараз оголосила конкурс на відбір, конкурсний відбір пілотних громад. Це відкритий конкурс, який актуальний для наших 5 цільових областей. Одна з них є Дніпропетровська область, власне, і ми запрошуємо громади брати участь. В кожній області ми відберемо в цьому році, буквально в серпні місяці, ми відберемо ще 5 пілотних громад, з якими ми далі будемо працювати над впровадженням цифрових технологій. Житло для переселенців. Кабмін виділив 18 мільйонів гривень на придбання нерухомості для переселенців. Загалом планують придбати 65 помешкань. Квартири для внутрішньо переміщених осіб придбають в 11 областях: Вінницький, Донецький, Житомирський, Запорізький, Київський, Луганський, Одеський, Рівненський, Херсонський, Черкаський і Чернігівський. При цьому найбільшу кількість житла отримують українці, які мешкають у громадах Донецької, Херсонської та Київської областей. Так схожі, що важко розрізняти. Йдеться про 1 та 2-гривневі монети. Тому в Національному банку України зараз працюють над зміною їхнього дизайна. Про це на брифінгу заявив заступник голови НБУ Олексій Шабан. У регулятора заявили, отримали багато нарікань від українців. Тому зараз думають над тим, як зробити їх більш зручними для користування. Ми почули нарікання українців на якість обігових монет 1 і 2 гривні, перш за все. І наразі ми працюємо над тим, щоб змінити дизайн і зробити ці монети більш зручними для використання, перш за все, людям з вадами зору, людям похилого віку. З 8 на 9 липня перекриють відрізок траси Н08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Мова йде про ділянку на під'їзді до Дніпровського аеропорту. Причина – будівництво шляхопроводу на південному обході Дніпра. Рух транспорту спрямують на з'їзди з основного шляху. Загальна довжина перекритої ділянки – 750 метрів. Схему об'їзду узгодили з Національною поліцією та встановили на магістралі відповідні дорожні знаки. Буде проводитись монтаж балок довжиною 33 метри. Всього у нас буде встановлено 6 балок, які дозволять перетинати з трасу Н08 до южного моста міста Дніпра. Рух планується перекрити на термін півтора місяця. У нас буде забезпечено проїзд по транспортної розв'язки, тобто тимчасово ми встановили обмеження, але ж рух буде можливо по самої транспортної розв'язки. Новенькі, практичні та екологічні. На набережні Дніпра уже понад місяць можна викидати сміття у велетенські контейнери. Вони підземні. Усе, аби туристична частина міста залишалася чистою якомога довше. 13 нових баків – пілотний проєкт, який влада планує тиражувати на все Дніпро. Бачила контейнери і знімальна група відкритого. Велетенські сміттєві контейнери вже сьогодні використовують дніпряни на Січеславській набережній. Бетонні баки входять під землю майже на 3 метри. Це дозволяє збирати більше сміття, а головне – стримує розповсюдження неприємних запахів відходів. Нові сміттєві контейнери схвалюють дніпряни, які прогулюються набережною. Кажуть, у такий спосіб Дніпро стає на крок ближче до Європи. Внешне, би сказав, вони дуже отлично по-європейськи виглядять. Не пахнуть, неприємно так на кілометр. І, в общем-то, вписується в інтер'єр. Нравится. Мусорні баки, я думаю, дуже удобні, тому що в них збирається більше мусора.
Вот, комфортабельно сидишь, мусорные машины не ездят каждые полчаса, не собирают этот мусор. Автоматичні антивандальні контейнери з якісних матеріалів переконують в екологічному департаменті міськради. Ще одна перевага – нерозповсюдження вітром або птахами вторсировини містом. Найбільшою перевагою цих контейнерів – це є саме великий обсяг, оскільки побутових відходів туди може бути розміщено в обсязі близько 3,3 кубічних метра. Тобто це призводить до того, що вивезення цих відходів стає рідше. По-друге, відходи зберігаються під землею, тобто і прохолода землі відповідно допомагає зменшити ту кількість запаху, яка все ж таки притаманна при наявності скупчення побутових відходів. Новенькі баки – частина муніципальної програми з благоустрою Дніпра. Вартість одного контейнера – 350 тисяч гривень. Придбали їх міським коштом. При виборі локації їх розміщення в першу чергу обиралися ті місця, які є найбільш популярними серед місць прогулянок, відпочинку наших містян. Тобто в першу чергу це є центральні райони нашого міста, а також ті сквери-парки, які знаходяться поза межами центральної частини міста. Наразі у Дніпрі встановили 13 новеньких контейнерів на Січеславській набережній. Чергова партія велетенських підземних баків має з'явитися у 2022 році. Вікторія Вахрушина, Володимир Турколець, Open News, телеканал «Відкритий». Народилась у сорочці. В обласній дитячій лікарні рятують маленьку кам'янчанку, яка випала з вікна на другому поверсі. Карета швидкої одразу доправила дівчинку до Дніпра. Лікарі зробили їй комп'ютерну томографію головного мозку, шийного та грудного відділу хребта. Медики кажуть, дитина проведе у відділенні нейрохірургії щонайменше 3 тижні. Нагадаємо, нещастя сталося 7 липня. За інформацією місцевих видань, дівчинка була з бабусею. Коли вона вийшла в іншу кімнату, дитина залізла на підвіконня, сперлася на протимоскітну сітку, але та не витримала, і дитина випала з вікна. Дитина віком 1 року знаходиться в обласній дитячій лікарні в нейрохірургічному відділенні з діагнозом відкрита проникаюча черепно-мозкова травма, забіг головного мозку 2-го ступеню, суборогноїдальний крововилив, перелом потилочної кістки базально, перелом лівої скроневої кістки на рівні сосцеподібного відростка, перелом крижі. Травма внаслідок падіння з 2-го поверху, каретою швидкої медичної допомоги доставлена в обласну дитячу лікарню, оглянута анестезіологом, нейрохірургом, хірургом. На даний момент стан дитини середньої тяжкості стабільний. Обережно, блискавка. За останні 2 місяці на Дніпропетровщині 3 мешканців постраждали від громовиці. 1 людина загинула. Медики кажуть, люди дістають опіки, ураження струмом, переломи і навіть крововиливи через власну необережність та необізнаність. Тож експерти вкотре нагадують, коли небо пронизують блискавки, у жодному разі не можна робити різких рухів. Бігти, ховатися під поодинокими деревами або ж металевими схованками. Якщо ж побачили ураженого струмом, без зволікань викликайте швидку та перевірте стан постраждалого. Определіть, дишить самостійно пострадавший или ні, це одразу треба виконати. І є ли серцебіння, приложити руку на проєкту сонної артерії на шию і почувствувати пульс. Якщо нету ні самостійного дихання, ні серцебіння, приступати срочно к реанімаційним мероприятиям, к непрямому масажу серця, який має проводитися не менше, ніж 100 разів в минуту. Ніколи не ходити тісно в групі людей під час блискавки. Не використовувати мобільні телефони, це категорично заборонено. Якщо ви знаходитесь в автомобілі, вимкнути обов'язково всі радіоприймачі, тобто це може бути або навігатор, або радіо, наприклад. Якщо ви знаходитеся в помешканні, в обов'язковому порядку зачинити вікна, вимкнути електроприбори. Мільйон захищених від ковід. Вакцинація проти ковіду в Україні нарощує темпи. В країні стартував 4-й етап імунізації. Щепитимуть українців 60+, а також людей від 18 до 59 років, які мають супутні захворювання, ув'язнених та персонал закладів позбавлення волі та слідчих ізоляторів. На сьогодні 2 дозами вакцини вже імунізували понад 1 мільйон українців. Загалом щепили майже 2 мільйони 200 тисяч людей.
За минулу добу зробили понад 100 тисяч щеплень. Для цього працювали майже 700 мобільних бригад, практично 1500 пунктів щеплення та 31 центр вакцинації. До листа очікування на щеплення від COVID-19 записалися майже 800 тисяч людей. З 1 липня Міністерство цифрової трансформації запустило бета-тест на ковід-сертифікати вже європейського зразка і для внутрішнього використання. Це документ, що підтверджуватиме статус про вакцинацію в Україні, на території Європейського Союзу та в інших країнах. Україна – одна з перших країн, яка розпочала діалог із ЄС щодо визнання ковідних сертифікатів, щоб відновити подорожі і відкрити кордони для українців. Плюс 500 000 доз. Стільки вакцини проти COVID-19 отримає Україна від Данії. Про це на зустрічі у Вільнюсі домовилися міністри закордонних справ двох країн. Крім того, повідомили у прес-службі Кабміну, очільник українського дипломатичного відомства запропонував данському колезі укласти домовленість. Йдеться про взаємне визнання свідоцтв про вакцинацію та COVID-сертифікатів для спрощення поїздок громадян. Старому приміщенню нове життя. У Сурсько-Литовському капітально ремонтують школу. Там оновлюють найстаріший корпус, якому більш як століття. У будівлі приведуть до ладу кабінети, зроблять медіатеку та ресурсну кімнату. Нині в розпалі фасадні та внутрішні роботи. Про осучаснення школи – далі у сюжеті. Школи реконструюють зараз у різних куточках Дніпропетровщини. Їх перетворюють на сучасні, комфортні та яскраві освітні простори. Модернізують і найстаріший корпус школи в Сурсько-Литовському. За понад сторіччя будівля не бачила жодного капітального ремонту. Не було каналізації, не було підводу води в цьому корпусі. По-друге, корпус дуже старий і відповідна стеля була в жахливому стані. І як не ремонтували ми її своїми силами, але дуже часто були такі випадки, що обвалювалася стеля. Тому він потребував капітального ремонту, цей корпус. У Сурсько-Литовській школі навчаються 330 дітей і всі мріють про одне. Хочеться, щоб були класи були більш світлі і більше техніки. Щоб вона більш красиві була і щоб хоч і красиві, щоб побыстрее зробили, звісно ж. Над втіленням мрій школярів та педколективу активно працюють будівельники. Вже зробили покрівлю і перекриття між першим та другими поверхами, посилили дверні отвори, розпланували кабінети. Нині облаштовують перехід, що з'єднає новий і старий корпуси школи. Зараз проводяться фасадні роботи, підшива кровлі, водосточка. Також дуже плотно ведуться роботи по внутрішній отделці приміщення, включаючи електриків, сантехніків, ділочників. Тобто зашиваємо стіни гіпсокартоном, маляра вже приступили до роботи, пліточники. Виконані роботи по монтажу конструкції кровлі, самої криші. Підрядники проведуть до ладу усі приміщення. Окрім навчальних класів, облаштують також медіатеку та ресурсну кімнату. А для дітей з інвалідністю зроблять окремий санвузол. Після завершення робіт школярі будуть відвідувати свою стару школу після капітального ремонту, в якій вже будуть яскраві класи, предметні кабінети та активні зони відпочинку. Сторічний корпус школи оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Кам'янське з офіційним візитом відвідала делегація з Казахстану. Його приурочили до 81-го дня народження першого президента республіки Нурсултана Назарбаєва. Бо саме у Кам'янському лідер казахського народу розпочинав свій трудовий шлях. 60 років тому він закінчив Кам'янське професійне училище номер 22 та здобув там професію металурга. Згодом запускав першу домну вже у себе на батьківщині у місті Темиртау. Про візит казахської делегації далі. Казахських гостей зустріли у Новому сквері на проспекті Свободи. Окрім представників влади, тут зібралися громадськість, ветеранські організації міста та ЗМІ. Далі у міській раді сторони обговорили питання співробітництва. Відвідали і музей історії Кам'янського. Є там і виставка, присвячена першому президенту Казахстану Нурсултану Назарбаєву. Серед експонатів – фото, книжки з його підписом та листи. Є навіть один конверт, відправлений із Темиртау батькам Миколи Літошка з листами, звісно, один на двох, там одна буква. Тобто
Ніколай російською і Нурсултан. Після знайомства з експозицією, перегляд історичного фільму про юність Нурсултана Назарбаєва у Кам'янському та дискусія з активною молоддю міста. Обговорили молодіжну політику Казахстану та життєвий шлях першого президента як приклад мотивації. Молоді люди почерпнули для себе дуже багато полезної інформації з цієї зустрічі. І я дуже сильно сподіваюся, що дружба і співпраця між містами і країнами нашими вона буде тільки рости, кріпнути і розвиватися. Побувала казахська делегація і в альма-матері першого президента Казахстану – 22-му вищому професійному техучилищі. У 60-х роках студенти з Казахстану вивчали там теорію, а потім практикувалися на металургійному комбінаті. Нурсултану Назарбаєву отримані знання стали у пригоді, коли запускали першу домну у Теміртау. Згодом Нурсултан Назарбаєв відвідував заклад тричі, а про роки юності казав – Україна подарувала мені крила. Он очень тепло и бережно относится к этому городу, в целом к Украине. Мы любим Каменское, мы любим Украину, мы братские народы. И нам хотелось бы, чтобы наше сотрудничество дальше продолжалось. У музеї училища зберігається все, що пов'язано з ім'ям видатного учня. Журнали і табелі, фото і грамоти. На стенді також документи, що свідчать про зарахування та призначення підвищеної стипендії. За розповідями директора, юнак дуже виділявся серед студентів. Відмінник навчання, староста групи, культурний та ввічливий. В молоді роки нам приводили як примір якусь історію там, американської мечти, як голівудські зірки. Да? То от эта мечта мне нравится гораздо больше. Вот эта украино-казахская мечта, когда казахский парень там, вот, абсолютно там, простой, с рабочей специальностью, смог добиться то есть, вот, многого, смог стать президентом своей страны. У Казахстані днями відзначили державне свято – День столиці Нурсултан. Тож артисти із дружньої республіки підготували для кам'янчан концерт. Дуже приємно, що кожен рік в цей день вони приїжджають в наш міст. Завжди вони в цьому професіональному училищі. Казахи вразили і знанням українських пісень. Галина Ізмайлова, Ірада Акімова, Ігор Василенко. Опен'юз, телеканал «Відкритий». До Олімпіади готові. Національний олімпійський комітет оголосив остаточний склад збірної України на Олімпіаді в Токіо. У списку кращих і 9 спортсменів Дніпропетровської області. Це бадмінтоністка Марія Улітіна, метальник молота Михайло Кохан, метальник диска Микита Нестеренко, стрибунка у висоту Ярослава Магучих, бігунка Ганна Рижикова, плавець Денис Кесіль, тенісистки Людмила і Надія Кіченки та фехтувальник Богдан Нікішин. Загалом на Олімпійських іграх Україну представлятимуть 158 спортсменів, які змагатимуться у 29 видах спорту. Водночас в Японії продовжили надзвичайний стан на час Олімпіади 2020. Про це рішення повідомив прем'єр-міністр. Влада запровадила обмеження на початку січня через пандемію коронавірусу і високі темпи захворюваності. Але паралельно схвалила проведення ігор у Токіо і навіть дозволила присутність на змаганнях глядачів. Проте через подовження надзвичайного стану до 22 серпня присутність болівальників на трибунах під питанням. Прем'єр наголосив, влада зробила це, аби уникнути ще одного загальнонаціонального карантину. У той же час, якщо ситуація покращиться, то від надзвичайного стану відмовляться достроково. Нагадаємо, 32-га Олімпіада в Токіо стартує 23 липня і триватиме до 8 серпня. І це були всі новини на цю годину. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.